Актриса Наталія Черненко готується до виступу у своїй гримерці. Жінка виконує роль Наталки Полтавки. Дуже трепетно, бо і відповідально водночас. Хочеться людям донести частиночку душі, частиночку теплоти, доброти, якої зараз бракує. В такий час хочеться чогось такого, що може заспокоїти. Олександр Папуша розповідає, в комедії грає виборного. Чоловік перед виступом приклеює собі чуба. В іншій гримерці актор Микола Петрушенко, який виконує роль возного. Чоловік перед виступом повторює свої слова. Чим довше вистави нема, тим більше хвилювання, переживання. Цей карантин, нам не давали грати. Тільки почнемо знову карантин, знову якісь обмеження. Потім, бачите, сталося те, що сталося. Це кошмар. Це просто кошмар. Я навіть от зараз стикаюсь з тим, що як тепер в наш час грати так, як було. Адже світ змінився. Глядачі займають місця лише на першому поверсі театру, щоб у разі повітряної тривоги вони могли швидко спуститися в укриття. 9-річна Уляна Лівенцова зі Слов'янська прийшла в театр разом з мамою та бабусею. Якщо чесно, я полюбляю таке щось смішне. І тут ще музика. Раніше я відвідувала театри, але на таких музично-комедійних спектаклях не була, тому цікаво подивитись. Переселенці, які проживають на Тернопільщині, квитки на виставу отримали безкоштовно. Серед них Олеся Зелена з Донеччини. Каже, вирішила створити в соцмережах групу для переселенців, який розміщуватиме афіші вистав Тернопільського драмтеатру. Театр буде як ліки для нашої зраненої душі, яка перенесла стільки горя. І ми віримо, що театр, віра в мистецтво, віра в Україну і віра в те, що все буде Україна, допоможе нам в боротьбі з нашим ворогом. Директор театру Борис Репка розповідає, відновили роботу, бо про це просили актори та глядачі. Глядачі, які телефонували, які приходили до нас до театру, і коли ми вже запрацюємо, все-таки, я кажу, безпека перш за все, але бачимо, що ця туга за театром є така велика, що сьогодні бачимо, десь більше 100 квиточків. Актори до мене підходили, кажуть, давайте все-таки будемо грати, хай невеликі вистави, хай малі. Актор не може бути без глядача. Давно, ти до якого полюбив тебе. Але мені хотів околичності. Висникаючи з мені тупих обстоятельств, мішало мені зділа тобі, тейто як його, предложення. Мирослава Західна, Андрій Бодак, новини на Суспільному, Тернопіль. Душа!